Розгромити все. У Маріуполі гурт проросійськи налаштованих активістів потрощив дитячу автобуса і ледь не вбив водія. Транспорт належав реабілітаційному центру Республіки Пілігрим. Ним їздили діти-сироти та безпритульні. Коли ж зупинився на кілька хвилин біля промосковських мітингарів, розлючений натовп кинувся нівечити машину. З юрби навіть почали стріляти. Протестувальники буцімто були впевнені, що всередині активісти правого сектору. Тоді, як на автобусі великими літерами було написано «Діти», шоферові дивом вдалося втекти від знавіснілої юрми. Вчора з криком «Бендеровцы» вони накинулись на ні в чому не повинних людей, опозорив мій лично город. Стыд вам і позор тим, хто вчора крушив дитячий автобус дитячого дому. Ви сильно вляпались, як говорять мої сини, бувші безпризорники, простите за жорстку термінологію, лоханулись ви. В автобусі були американці, кіношники, представителі культури, вони знімали аніматорське, авторське кіно о судьбах дітей. Один начал бить лобовое стекло, другое там стекло, боковые стекла вот вы как бы. Водителя начали пытаться вытаскивать. Пока весь автобус выезжал, меня кинули на асфальт, начали бить ногами.